Привіт, друзяки! Вітаю на каналі, гостей, підписників. Пам'ятаєте, робив таку колону з такою різьбою? Там був шматок відео, як розмітити колону, якось так називалося, по-моєму, відео. Ну от, я там згадував, що це унікальна робота, не подібна на інші. І от прийшло час розкрити карти. Ну, ситуація така, що унікальність цієї роботи полягає в тому, що тут важливий не сам виріб, а важливий, як цей виріб виготовляється. В даному випадку різьба, як вона робиться. І звернувся до мене такий Михаїл з Росії. Йшла мова спочатку взагалі про кіот, який я робив, в мене там на каналі є відео. Він захотів повторити такий кіот, і там треба було деякі моменти відзняти в вигляді відеоуроку, як цей орнамент ріжеться. Ну, ми з ним домовилися, я зазняв це відео, вирізав фрагмент, от зараз покажу. От цей фрагмент. Там також є трошечки кусочки я вставляв в відео. І потім після цього орнаменту Михайло підібрав собі якийсь інший кіот, і йому захотілося зрозуміти, як робиться ось такий орнамент. Ну, ми також з ним домовилися, і відзняв я певну кількість відеоуроків від розмітки практично до кінця, як розмічати, як різати, як все. Він пообіцяв, як зробить, показати, що в нього вийшло, а мені це також важливо. От. Захотів я відкрити в публічний доступ ці відеоуроки. Можливо, комусь це буде цікаво і хтось хоче повторити щось таке. І ще одне, ці уроки, ці відео відзняті на російській мові. Я там спілкуюся на російській мові, розказую, пояснюю. Так що попрошу зрозуміти, поставитися з розумінням, що я україномовний канал на російській мові. Ну, в нас в Україні дуже багато на російській мові розмовляють і там, ну, не знаю. Я до того відношуся спокійно, скажімо так. Прямо у нас у Львові, тут так само достатньо чути російської мови. Ну, я так вважаю, людина розмовляє так, як їй зручно, як вона розуміє, як її розуміють. Що стосується мене, якщо мене не розуміють на моїй мові, а на українській мові, а на російській мові їм зрозуміліше, то я можу перейти на російську мову. Тобто я не є там сильний спеціаліст в цій мові, але я її розумію і я можу нею. Там можу навіть трохи поспілкуватися. Буде це на англійській мові буде потреба, а я її вивчу, сподіваюся, найближчим часом, то я буду це на англійській мові знімати. Тобто там чи французька, чи італійська, чи німецька. Тобто немає значення. Скільки мов ти знаєш, скільки разів ти людина, казав класик. Так що, бо є там такі думки, скажімо так, в Ютубі, там блогери собі дозволяють аналізувати з точки зору своєї, там своєї колокольні, високої десь там, на якій я мові маю розмовляти, там, який контент я маю викладати, з якою інтонацією. Там. Ну, мені приємно, що ви слідкуєте за мною, там, спостерігаєте відео, дивитеся, підглядуєте там це. Але мені там казати так чи так, чи так, ну, я вважаю, що це. Ви можете висловити свою думку. Я би хотів, щоб ти так робив, чи ти так говорив, чи ще щось. І це бажано зробити в приватній
переписці чи в приватній розмові. А так там розказувати, ну, по-перше, хто дав право робити аналіз, ну, якщо ти робиш аналіз, то назвися аналізатором якимось там і роби всіх аналіз, там, ну, якийсь об'єктивний там, чи суб'єктивний. Ну, от. І, так що не варто на тому зациклюватися. Проїдемо. Тут важливий сам процес, сама робота. От. Ну, і що, наступні відоси будуть на цю тему. Викладу я там кількома серіями. Якщо якісь питання, якісь пропозиції, якісь, щось маєте мені щось сказати, пишіть. Можете дзвонити, можете писати. Ну і не забуваємо підписуватися на канал, оцінювати відео, коментувати, ділитися в соцмережах. Можливо, це буде комусь цікаво, не тільки вам. Ну і дякую, що переглянули цей відосик до кінця. Наступне відео про колону. Все, зустрінемося.